Страшна ДТП в Овідіополі. В понеділок водій Toyota Camry не впорався з керуванням і на швидкості влетів в бетонну конструкцію. Автомобіль навпіл розрізало стовпом, водій був у нетверезому стані та дивом залишився живим. В результаті аварії чоловіка забрали в місцеву лікарню. Зараз він у стані середньої тяжкості. За даними деяких ЗМІ, водій нерідко керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.